Домашні паски для військових освятили напередодні Великодня. На обряд запросили отця Миколу, настоятеля храму Покрови Пресвятої Богородиці. Священнослужитель провів молитовну службу. Через брак часу і те, що ці пасочки треба доставити по місцю призначення до наших військових, до наших захисників і захисниць. Тому-то ми сьогодні напередодні Пасхи освячуємо ці пасочки. Нехай ця Пасха принесе кожному серці радість і Божу ласку, щоб як Христос воскрес із мертвих, щоб і Україна воскресла, і щоб ми перемогли у цій війні, і щоб Божа благодать засіяла у нашому народі. Працівниці харчоблоку випікали запашні паски протягом 2 днів. Пакунки до пасок клали яйця, розфарбовані у патріотичні кольори, а також солодощі. Після обряду освячень великодню трапезу упакували для подальшого транспортування у військові підрозділи. У нас дуже дружний колектив, у нас всі як пчолки, злетілись, поробили. Все запакували, розлетілись. Пасочки з любов'ю, з частинкою серця для наших воїнів, для наших мальчиків, які зараз захищають нашу Україну. З рецептом, опять же, з любов'ю. Все тільки з любов'ю, з великим бажанням. З бажанням, щоб хлопці відчули свято. Не тільки війну, якісь погані спогади чи погані якісь події. Щоб вони оце побачили, такі гарні пасочки, в них було все гарно, все гарний настрій в них був. З такою зараз положення війна, і ми дуже хочемо допомогти нашим ребятам, які воюють, і охороняють нас, захищають нас, оберігають нас. Тому ми все робимо для того, зі всієї душі, від всієї душі ми готуємо. Це тільки сьогодні Пасхи, да, великий праздник Пасхи, але ми ще й готуємо кушати. Стараємося, готуємо, щоб було їм вкусно, все по-домашньому. Спекти паски та роздати військовим напередодні Великодня запропонувала Олена Беренецька. Реалізувати задум вдалося завдяки зусиллям багатьох людей. Коли ми прийшли з цією ідеєю до наших кухарів, то виявилося, що вони вже це обговорювали, і чи ми до них долучилися, чи вони до нас, але такими спільними зусиллями ми звернулися до депутатів декількох, звернулися до декількох управлінь, і трішечки ті продукти, які у нас були, ми використали. Але ви ж розумієте, що Пасха – це такий продукт, який треба, ну, мало того, що любові багато, але ще й всякого докласти туди, щоб воно було смачненько. Протягом тижня ми купували необхідні інгредієнти для того, щоб можна було все зробити, замовляли барвники, форми для пасок. Я от тиждень ходжу і мене вражають об'єми. Да, наприклад, я ніколи не купувала для випікання паски 30 літрів молока або 13 кілограмів лимонів для того, щоб натерти цедру. Був певний запас цукерок і ми вирішили, що не тільки пасочку, але все-таки крашенки. Спочатку думали, що це буде тільки одне яйце. Але потім вирішили, що все-таки жовто-блакитні. Це сьогодні дуже важко було знайти жовту і блакитну фарбу одночасно. Це був цілий такий квест з пошуку. Дякуємо усім, хто долучився. І сьогодні кожен військовий, і не тільки військовий Збройних сил України, а й наші представники поліції також, всі будуть забезпечені такими невеличкими подаруночками від нас. І дуже сподіваюся, що відчують частинку свята і в своїй душі. Про великодні пакунки наших захисників не попереджали, але вони мали можливість скуштувати випічку. Дуже приємно, ми навіть вчора нас дівчата вгостили пасочками, ми занесли хлопцям, тому ну, дуже були довольні. Ну і смачні паски дуже хвалили їх. Ну і нам теж також приємно дуже. Освячені Пасхи військові та працівники поліції отримали напередодні Воскресіння Христового.